Вітаю! Ви дивитесь Южинські новини. На початку анонсуємо матеріали, які ми підготували для вас наприкінці тижня. Посварилися через інвестора. Під час сесії Южинської міської ради представники виконавчої влади та депутатського корпусу обмінялися звинуваченнями. Чайка повернулася. На Одеському припортовому заводі відновили традицію вручення конкурсної премії. Ще дві святкові нагороди для заводчан. Інтелектуали ОПЗ зійшлися у заключних битвах сезону. Кадрові питання, обговорення регламенту, конфлікт через інвесторів – все це сталося на останній сесії Южинської міської ради. 23 травня був обраний на посаду секретаря ради Ігор Чугунников. До депутатського корпусу увійшла Наталя Гнєушева замість Євгена Ігнатовського. Про своє бажання піти з міської ради заявили ще два депутати. Подробиці у матеріалі. Але принижувати, як піонера ставити і паспорта перевіряти, хто ви такі, чого ви сюди прийшли, чоловік вийшов, передає мені через люди, говорить, я ще в своєму житті ніколи такого позора не витримував. Ніхто надо мною так не знущався ще. Скандал через інвесторів. Володимир Новацький звинуватив земельну комісію у перевищенні повноважень. Конфлікт стався на засідання депутатської комісії. Через це міський голова має намір поставити питання щодо зміни керівника. У мене було багато зауважень до комісії, я про це говорив. І сьогодні я висловив свою думку на сесії міської ради про те, що вже так не можна працювати, як вони працювали до сьогоднішнього дня. Це комісії йшли по два дні, разом, якщо взяти, більше 12 годин. Люди сидять в залі по 5 годин. Відношення до людей, які приходять, ненормальне. І треба по-іншому сьогодні підходити до вирішення цих чи інших питань. І я сьогодні зробив акцент на тому, що їх не останнє слово як депутатів комісії, а останнє слово депутатів міської ради. І рішення приймається не на депутатській комісії, земельній комісії, а на сесії міської ради. І зробити таку, як сортировку, знаєте, тобі можна, тобі не взяти, ти не прийдеш, так далі. Ніхто на це не давав права депутатській комісії. Їх всього 5 чоловік, вони не можуть вирішувати за 24, мій голос 25, за 25 людей, депутатів. Тому, я сьогодні висловив думку про те, що навіть, я думаю, що буде, не можу сказати коли, але не в такому майбутньому, а в близький час буде розглянути питання, може, до керівництва депутатської комісії, земельної комісії. Голова земельної комісії Олександр Гречкін дорікнув міському голові у нерівності в підходах до інвесторів. Для прикладу, навів ситуацію з місцевим підприємцем. Під час засідання Валентин Мартинюк заявив про намір відмовитися від землі, яку купив на аукціоні 2 роки тому. Підприємець звинуватив управлінців у наданні неправдивої інформації щодо земельної ділянки. Хочу напомнити всім депутатам, як у нас розмовляли представители нашей исполнительной власти с другими застройщиками, с другими предпринимателями. Прошу вас напомнить, как говорили с Кокосом, как сейчас ведут себя с Валентином. Резонансними стали і кадрові питання. На початку посвідчення депутатки отримала начальник управління економіки Наталя Гнєушева. Про вихід з депутатського корпусу заявили Михайло Єгрищен та Володимир Сташевський. А також на посаду секретаря міський голова подав Ігоря Чугунникова. Його кандидатура шляхом таємного голосування набрала 16 голосів депутатів. Микола Муравський, тоді, коли відбувалося голосування, у нього був такий спіч, і він говорив про те, що ви будете підпорядковуватися міському голові, і що міський голова обрав саме вас через те, що ви до нього лояльні. Як ви можете це прокоментувати? Я не хочу коментувати ні одного депутата. За останню неділю було дуже багато всяких розмов. Понимаєте, сьогодні мені пропонували. Я сказал, что я не против, и я буду работать. Сегодня говорить, что я там кем-то отношусь, там какие-то у нас зависимости у меня есть от кого-то. Я считаю, что это неправильно сегодня говорить, потому что я сегодня правильно, первое, это для меня все новое. Мне надо сегодня разобраться, поэтому в любом случае надо будет отталкиваться. И я думаю, что помощь депутатов, помощь городского головы, помощь работников исполкома будет для меня очень полезной, и работа себя покажет. То есть невозможно сегодня говорить, что
там кто-то ручной там или еще какие-то ну, высказывания в мою сторону говорить. Сегодня есть работа, я понимаю, что сегодня есть депутатский корпус и есть сегодня городской голова. У меня есть задача для того, чтобы этот корпус с городским головой работал в одном ритме, и чтобы эта работа была на благо города, и она была в правильном русле, чтобы мы строили, развивали, и было все хорошо в нашем городе. Тривала сесія понад 4 години. Задовільнили депутати піти з ради бажання лише Михайла Єгрищина. Володимира Сташевського депутати не відпустили. Питання відміни двоставкового тарифу не пройшло. За проголосували лише 8 депутатів. Під час наступної сесії знову планують запровадити електронну систему голосування. На Одеському припортовому заводі продовжується святковий марафон. 23 травня на підприємстві відбулася церемонія нагородження лауреатів заводської премії «Чайка». Нагороду отримали 3 колективи, які комісія визнала найпрацьовитішими. Крім того, 4 заводчан удостоїли звання «Заслужений працівник ОПЗ». 3 золотисті пташки знайшли своїх володарів. У стінах зали для засідань профкому ОПЗ пройшла церемонія нагородження переможців премії «Чайка». Відзнаку отримали 3 колективи. Це відділ охорони праці і техногенно-екологічної безпеки, колектив служби КІПІА цеху водообробки, а також об'єднаний технологічний відділ залізничного цеху. Насамперед дуже приємно отримати таку високу нагороду, як «Чайка». Саме основне, що ця «Чайка» є цеховою нагородою, якби заслугою всього залізничного цеха під керівництвом начальника цеха Сандалюка Юрія Станіславовича. Ну, всі негоди будемо думати і старатися, щоб все було нормально. У нас «Чайка» – це третя «Чайка» вже в цехі. З 2001 року це вже третя «Чайка». Для нас це високе звання, звісно, тому що не в кожному цехі є 3 чайки, є одна, деякі отримали першу чайку. Звісно, це дуже почетне звання для колектива. Я думаю, що колектив нашого цеха його заслужив. Люди всі працювали, хоча весь завод стояв, железнодорожний цех працював повністю. Вот. Так що нам це дуже приємно. Вручати заводську премію «Чайка» – багаторічна традиція на Одеському припортовому заводі. Проте через негаразди на підприємстві протягом 2 останніх років цей конкурс не проводили. Цьогоріч традицію відновили. Трійку колективів переможців, які отримують статуетку, визначає комісія. Дуже багато залежить від того, як підготовляться цеха, скажімо так, для захисту свого відділу. Потрібно подати дуже хорошу обосновану служебну записку, в якій розписуються всі якісь масштабні роботи, досягнення людей, відділів на протягом доволі довгого часу. Все це обговорюється і, в принципі, в спорі, тому що реально претендентів багато, у нас дуже багато великолепних колективів, в спорі рождається істина, що от в цьому році вирішили 3 цих колектива. Не обіжайтесь, в наступному році ми розглянемо і тих, хто не попав. Тому це здорова конкуренція, скажімо так. Також були вручені індивідуальні нагороди 4 заводчанам. Вони отримали звання «Заслужений працівник ОПЗ». Для меня это очень приятно, я очень горд за такую награду, что мой труд оценили по достоинству. Я очень рад. Трудности есть, но их надо преодолевать. И настроение праздничное. Я думаю, что завод должен запуститься, все должно восторжествовать. И все должно прийти на круги своя, потому что такой завод не должен простаивать, он должен работать. Работать на страну, на благо людей. Окрім золотистої чайки, колективи переможці отримали грошові премії та свідоцтва. Завершилася церемонія спільним фото. Спасибо всем. Спасибо, поздравляю.
Напередодні професійного свята заводчани завершили сезон інтелектуальних ігор 2018-2019. Команди отримали дві нагороди – за брейн-ринг, кубок хіміка та гру «Щоде коли». Остання гра сезону відбулася 23 травня у малій залі МПК «Дружба». Організатори розповідають, що ситуація щодо наступного сезону поки що залишається невідомою. Своє рішення вони оголосять після літніх канікул. А про те, як пройшли підсумкові цьогорічні ігри, розкажемо далі. Заводчани завершили черговий сезон інтелектуальних ігор «Щоде коли» та «Брейн-рингу». 23 травня відбулись фінальні поєдинки за дві першості – кубок хіміка та головну сову. Тож і переможців двоє. Особливої атмосфери в переддень професійного свята учасники ігор не відчули. Натомість журі відчуло азарт гравців та жагу до перемоги. Такої особливої атмосфери я не відчув, але такої якоїсь десь азарту якогось я відчув, коли команди швидко відповідають, вони входять в такий темп. Це от чисто така стилістика брейн-рингу. Тоді відчувається азарт і така атмосфера дуже гарна. Кубок хіміка сезону 2018-2019 з брейн-рингу дістався команді «9-й біт». Команда надала більше всіх правильних відповідей, хоча цього року деякі сильні гравці команди звільнили з підприємства і покинули «9-й біт». За цей кубок ми змагалися рівно один рік. Оце кубок цього року. Ми команда, яка грає в цьому, не знаю, як сказати по-українськи, брейрінг, ми граємо з самого початку. Ми команда, яка досить часто займала перші позиції на цій грі. Але в зв'язку з крутним становищем, який зараз на заводі, то ми втратили дуже багато гарних ігроків. Люди пішли, бо в нас така професія, що дуже користується попитом у світі і на Україні. І тому для нас це дуже важлива нагорода, бо вона стимулює нас займатися, продовжувати займатися цією справою, яку ми дуже любимо. Когнітивний дисонанс змінили роль. Цього сезону багаторазові володарі Кубку хіміка нарешті здобули головну нагороду гри «Щоде коли» та посіли перше місце у фінальному заліку. Это победа для нас очень значимая, потому что на 8 сезонов мы шли к первому месту в финалах. Так складывались обстоятельства, маленькие невезения, мы часто были то вторые. В призовых местах это наша большая крупная чемпионская победа. Неоднократно мы были чемпионами Кубка Химика, а сейчас достигли долгой цели. Заслуженной победы. Звезда нашла героя. Спасибо всем участникам нашей команды. Все молодцы, супер. Это был очень крутой сезон. Організатори обіцяють, що гра продовжиться. Коли саме почнеться новий сезон змагань серед інтелектуалів ОПЗ, стане відомо у вересні. Нетрадиційний останній дзвоник відбувся 22 травня в НВК імені Чорновола. Усією школою діти проводжали випускників. Для 23 випускників учні інших класів влаштували сюрприз та перетворили навчальний заклад на низку святкових локацій. Головною стало подвір'я школи, де відбувся флешмоб. Так прощаються із випускниками у навчально-виховному комплексі імені В'ячеслава Чорновола. 22 травня вже колишні учні пройшлися коридорами рідної школи. Їх проводжали усім колективом закладу. Молодші школярі пригостили шоколадом, заспівали разом гімн та набажали лише найкращого. Одна із зупинок – кабінет директора. Тарас Прокопечко подарував випускникам збірку Василя Симоненка. Передаючи її із рук у руки, у однокласників буде більше приводів для зустрічей. Прилинь же, прилинь до мене, ідеальна душа. Я вірити в тебе хочу і мушу. Я хочу, щоб ви плекали свою ідеальну душу, не дали нікому занапастити її, і щоб ми вами продивилися. Успіхів вам! Дякую! Можете передпочитати, будете передавати. Наостанок на подвір'ї школи на випускників очікував флешмоб. А навіть на найнеординарнішому святі останнього дзвоника знайшлося місце для традиції. Для присутніх станцювали і випускники. Останній вальс.
Таке свято у НВК «Чорновола» готували цілком таємно. Випускники очікували, що прийшли до школи на святковий останній урок. Я думала, ми прийдемо, просто станцюємо вальс, нам там поаплодують, побажають успіхів у майбутньому. А потім нам сказали, сидіть в класі, нікуди не виходить, ми виходимо. І нас так всі вітають. Ми дуже так здивувалися, було дуже приємно, мило. Маленькі діти також прийшли нас привітати, там шоколадки, літочки з побажаннями, потім також побажання на майбутнє. Потім вони танцювали цей флешмоб, було дуже приємно, що ніколи такого не було. Ми взагалі не очікували. Я дуже буду сумувати за школу, я себе взагалі не відчуваю на 11 клас і не розумію, що це все відбувається зі мною, що скоро я не буду вже сюди приходити, сидіти на уроках, бачити своїх улюблених вчителів, однокласників, і це сумно дуже. Насправді так припало, що це між двома іспитами, ось вчора і завтра, і цей проміжний день, він такий радісний, веселий, він був дуже потрібний для бадьорого настрою на завтра, тому це гарно і вдало вони зробили. Останній дзвоник пройшов між двома сесіями зовнішнього незалежного оцінювання. 23 травня абітурієнти здають українську мову і вже активно будують плани на майбутнє. Я з молодших класів у цій школі. Я хочу сказати, що це найкраща школа в світі. Я буду сумувати, хоча далі більше. Я бачу своє майбутнє тренером бальних танців. Я хочу стати хореографом, тренувати дітей і вирощувати в них чемпіонів. До ЗНО і випускного ми готуємося однаково. Сподіваємось, що випускний у нас буде класний і ЗНО ми здамо, це 100%. У нас класні викладачі, ми класно навчаємось і все буде добре. Проводжає клас вчителька української мови та літератури Ірина Самойленко. Це її 5-й випуск в Южному. Каже, клас декілька разів змінював склад та від того менш дружним не став. Цього дня бажала вже не дітям звернути в житті до головного. По-перше, побажати скласти ЗНО, на високі бали скласти ЗНО, потім вступити в той навчальний заклад, про який вони мріють. Ну, для цього треба, щоб удача, терпіння і, звичайно, працювати, щоб далі ще подальша доля склалася в них добре. І я надіюся, ми писали сьогодні такі побажання, щоб зустрітися через 10 років. От я надіюся, що коли ми відкриємо цю нашу книгу побажань, що багато того, про що вони мріють, все-таки збудеться. Для інших учнів навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола останній дзвоник відбудеться 31 травня. Вже другий рік поспіль він пройде без традиційної лінійки у формі фестивалю. Ми завершуємо випуск і вітаємо усіх заводчан з прийдешнім Днем хіміка. Бажаємо колективу Одеського припортового заводу здоров'я, сил та миру. 25 та 26 травня у Южному плануються святкові заходи. Усіх любителів спорту запрошуємо відвідати змагання з веслування на драгонботах, пляжного волейболу, тенісу, футболу та стрітболу. А ввечері у неділю відбудеться концерт. До зустрічі!